Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні ми відзначаємо Всесвітній день захисту дітей. Вони – це майбутнє держави, і найважливіша робота для нас – це виховати покоління дітей гідними громадянами своєї держави. На жаль, російські окупанти намагаються відібрати у наших дітей щасливе дитинство. Але ми боремося за те, що вони та майбутні покоління ніколи не побачили жахів війни. Символічно, що саме сьогодні день народження військової частини, робота якої – оберігати в тому числі наших дітей та наше майбутнє. 1 червня – день створення 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу, командиром якої я мав честь бути. Сьогодні вони боронять сусідню область, не пускаючи ворога в наші домівки. І роблять це, як завжди, професійно та бездоганно. Бажаю особовому складу бригади успіхів у бойовій роботі та швидкої перемоги. Тихої всі ночі. Слава Україні!